які називаються Ноах. Це розділи книги Берешит, шостий розділ і шостий розділ з 9-го вірша до 11-го розділу до 39-го вірша, 32-го вірша. І називається Ноах або Ной. І, звісно, що тут буде розмова йти про кого? Про Ноя. Ось, з того часу, як Бог сказав, що цей світ, який він створив, він спотворився, і він його закінчить, цей світ, перший світ ми його називаємо. І до того часу, коли Фара, батько Авраама, взяв Авраама, і вони вийшли і пішли в Харан, да, і, в общем, до смерті батька Фари. Це десь приблизно 550 років, скажімо так, якщо з того часу, як 550, може 600 років, з того часу, як Господь звернувся до Ноя, ну і будемо далі бачити, що він сказав. І до того часу, як я сказав. І за цей короткий час я хочу зупинитися на кількох моментах. Перше. Чому був стертий з лиця землі перший, як то кажуть, світ? Дивіться, Бог створив чудесний світ. Він був супер досконалий. Навіть Бог сам Бог сказав, ну дуже добре, а як він, ну, мені все подобається. Там, дивіться, там були досконалі люди, досконала природа. І там були досконалі звірі, птахи, там риби, та все було досконале. І у людей не було смерті. І вони, і там, скажімо так, працювати там можна було тільки в своє задоволення. Ось там посадив землю, в землю щось посадив, і воно виростало там ціле дерево помідорів, гурків там і так далі. Все було дуже добре. Я вірю, що навіть жінки, вони народжували дітей якось по-другому. Я не знаю як, але я впевнений, тому що оце ці муки, да, родові, які жінки переживають, ось це прийшло тільки з гріхом. А до того це не було. І так, досконалий світ, але, як каже Писання, що люди були створені досконалим, але вони пустилися у всі гріхи. І почалося. Каїн вбив Авеля, ось, і Буття 3:17-18. 4:1. Так, це ми кажемо, це про Адама вам показали, проклята земля до себе. Тобто ми побачили, як, ну, гріх, да? Гріх почався, потім Каїн вбив Авеля, і прокляття, воно посилилося. Буття 4:11-12. Давайте, покажіть. Буття 4:11-12. Ось. І Бог сказав Каїну, а тепер ти проклятий від землі. Не тільки земля, і ти тепер проклятий, бо вбив свого брата. І від землі, що розкрила уста свої, щоб прийняти кров брата твого з твоєї руки. І кожне нове покоління, воно все додавало і додавало до цього прокляття, бо люди жили, як хотіли. І замість того, щоб вдосконалюватися виконання волі Божої, вони що робили? Вони творили гріх. Уже Ламех, там такі, є така людина, яка також є в Писанні, він уже хвалився своїми вбивствами перед жінками. Ось. І таким чином, зараз ми побачимо Буття 6 розділ, 11-12 вірш. І, ну, там таке слово «зіпсулась», ну, «зіпсувалась», я не знаю, чого так воно на переводі Огієнка. Таке слово є. І «зіпсулась» або «спотворилась земля перед лицем Божим і наповнила земля насильством». Уже вона наповнилася, я так, і тут такі, знаєте, зміст, що вона наповнилася вже до країв. І бачив Бог землю, і ось зіпсулась вона, зіпсувалась. Кожне бутіло зіпсуло дорогу свою на землі. На івриті весь уривок побудований навколо двох ключових понять. Перше – це Хамас. І ну, не той Хамас, що в секторі Газа. Той Хамас – це абревіатура від рух ісламського спротиву. Хамас. Але те, що воно співпало, якось воно дуже правдиво, так? Ось. І так, Хамас – насильство, і Шахат – спотворення, розбещеність. Ось. Хамас
Це зазвичай перекладається як насильство, грабіж або злочин. У тому сенсі, що це не просто одинокий такий злочин, да? А у тому сенсі, що це злочин, який не сприймається вже ні самою людиною, ні суспільством. Розумієте мене, да? Тобто такий злочин, що став, ну що сприймається вже не як злочин. Насильство, ну насильство, всі насильничують, я насильничую, так? Всі там крадуть, я краду, всі там зобіжають людей, і я це роблю, тому ну, всі так роблять. Ось що таке Хамас. І другий аспект гріха покоління потопу – це шахат, спотворення, розбещеність. Якщо Хамас – це більше проти людини, то шахат – це більше проти Бога. Це злочини проти Бога, ну, безбожність, ідолопоклонство, різні форми сексуальних і збочень. І як у вигляді, як у випадку з Хамасом, це також, ну, коли вже суспільство не сприймає це вже як якийсь гріх. Ну, всі так роблять. І ось дивлячись на це, зараз ми побачимо Буття 6.13. «І промовив Господь до Ноя, прийшов кінець кожному тілу перед лице мої, бо наповнена земля насильством від них, і ось я винищу їх з землі». Тут ми бачимо, що це не просто так, знаєте, там хтось десь грішив, там, і ну, всі гарні, а там якась частина погана. Ні, все було розбещено, навіть природа, вона була розбещена. Кажуть, що покоління потопу, воно займалось генетичними експериментами, і воно там таких тварин скрещували, і таких уродів воно, ну, це, скажімо так, передається так, знаєте, мідраші, да? І були такі уроди, що ну, це було важко винести, і, мабуть, і людям, і Богу. І дивлячись на це, Бог сказав, прийшов кінець. І тут, походу, ми пізнаємо щось і про нашого Господа. Да? Він люблячий. Амінь? Амінь. Він він полюбляє більш, це писання ми по писанню, милувати, чим якось ну, наказувати у нас як, чим, як? Карати, да. Більш милувати, іноді, знаєте, так випадають ці слова. Більш милувати, як, чим карати, це в його характері. Він довготерплячий. Ви знаєте, да, що він довготерплячий? Він терпів це покоління десь 1500 років. І там було людей, ну, я таку, бачив таку цифру, від 750 мільйонів десь до 2 мільярдів людей жило. Бо вони, ну, було, світ був спотворений гріхом, але не настільки, як зараз. Ось він був дуже такий, знаєте, ну, гарний такий, свіжий був. І там і працювати не треба було довго. Ось, і люди мали дуже такого вільного часу, і свій вільний час вони витрачали на гріх. І Бог довго терпів, але його терпіння, воно не вічне. І це ми повинні знати. І це повинні знати люди, які не знають Бога. І це повинні знати, тим більш повинні знати і люди, які знають Бога, і які інколи собі дозволяють гріх. Бо гріх, він має якусь таки, знаєте, він має шлях. Да? Він малий, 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 а потім його, він уже такий, що ти вже його і гріхом не рахуєш. Ось. Тому завжди потрібно знати, що таке гріх, да? Не допускати його, але вже якщо згрішив, то вже йти до Бога, каятися, да? І ставати на пряму дорогу. Але йдемо далі. Буття, той же 6 розділ, 8-9 стих. Але Ной знайшов милість в Господніх очах. Ось оповість про Ноя. Ной був чоловік праведний і невинний у своїх поколіннях. Ной з Богом ходив. Так, мені Буття 6.8, Господня хоча. Так, Огієнка, да, показуєте? Угу. Ной був чоловік праведний і невинний у своїх поколіннях. Ной з Богом ходив. На івриті праведник, ну, ви це знаєте, цадік, да? Ну, це той, що робить правильні речі перед Богом, ну, коротше, виконує заповіді Божі.
А невинний на івриті тамім. Це слово, воно цікаве по своєму походженню. Я завжди на ньому зупиняюсь, коли є можливість зупинятись, тому що воно теж нас торкається, це слово тамім. Це слово також зустрічається на початку книги Левіт, де Бог дає Мойсею вказівки, які жертви повинні приносити євреї. Якщо Левіт 1:3, якщо жертва його цілоспалення з худоби великої, то нехай принесе його самця безвадного, тамім, також тамім. Нехай приведе його до скинії заповіту, щоб він був уподобаний перед лицем Господнім. Тобто ми бачимо, що тамім називають Ноя, так? Тамім називають ягня, яке буде приноситися у жертву. І тамім також називали Якова. Пам'ятаєте, да? Коли перше є упоминання про Якова, він теж був названий тамім. Хоча ми знаємо, що Яков в цей час, ну і там і батька трошки там підманув, да, ну, і Господу прийшлося довго ще працювати з його характером в подальшому. Ось. Але він був там, але все-таки він був тамім. Що ж це за слово таке дуже цікаве? Ось. Це слово, воно, якщо ми в контексті побачимо, да, ми побачимо, що в цьому немає якоїсь такі, знаєте, якоїсь виборності такої. Да? Ну, ягня брали, яке? Ну, просто досконали, брали там тисячі ягнят, і з них брали якесь ягня, яке відповідало якомусь вимогам для жертвоприношення. Те ж саме і до людей, те ж саме і до Ноя, те ж саме і до Якова. Хоча вони люди були, скажімо так, ну, про Якова можна сказати, що він був досконалий, але ж не такий досконалий, правильно, щоб такий прямо аж святий такий, ну, мається на увазі білий та пушистий, да? як, скажімо так, як багато із нас. Да? Ось. Ной, він був явно, звісно, він був праведний, він один, одного вибрали з усіх мільярдів чи сотень мільйонів людей. Але ж, скажімо так, навіть от єврейські мудреці, вони кажуть, ну, в принципі, і про Ноя можна сказати. От він ходив, наприклад, вони ж до кожного слова, да, так от придивляються кожному слову єврейські мудреці. І вони кажуть, ну так, але ж він ходив з Богом, а Авраам ходив перед Богом, ну той наче самостійно, а той, ну, якби за ручку, да, так шов, ходив з Богом. І скажімо так, коли Бог сказав Аврааму, що він Содом і Гоморру знищить, що Авраам сказав? Він заступився, да, сперечався, просив. Ну, а Ной, ну, типа, ну, знищить, так знищить. Да? Ну, тобто можна, незважаючи на досконалість Ноя, да, він, ну, він праведником, грубим назвом, але ж ми бачимо, що це, скажімо, така праведність, да, ось, тобто навіть таким праведникам, так я можу сказати, навіть таким праведникам їм теж потрібно, Боже, що? Милість, бо нема такого праведника, да, що прийшов би до Бога і сказав би, Боже, оце все, ти ж повинен тепер мене спасти, да? Давай, роби щось з моїм життям. І так, навіть Ной був спасений не по заслугам, а по милості Божій. Наразі часу, нема часу довго аналізувати, але в контексті Танаху і Брід Хадаша тамім, ми вернемося до цього слова, означає відповідність людей тому призначенню, які Бог має до людей. Якщо казати про нас, якщо так коротко казати, то ми пам'ятаємо, що ми повинні шукати Бога, ми повинні бути схожі на Його Сина і робити діла, які прославляють Бога. Якщо так, от така формула, така духовна. Ось. Але ж при цьому ми ж і грішимо, там, і каємося, і так далі. І при цьому ми також
Тамім. А чому ми тамім? А тому, що ви пам'ятаєте, в Нагорній проповіді Єшуа каже, щоб бути досконалими, як досконалий Отець ваш Небесний. Пам'ятаєте? Так, це досконалість, якщо там на грецькій мові, але якщо подивитись зміст оцього досконалості, якої Бог від нас вимагає, да, воно сходне один до одного з тамім. Тобто ми теж повинні бути тамім. Тобто це така недосконала досконалість. Да? Це така недосконалість чи досконалість, з якою Бог може можливість працювати. Розумієте? Бо є люди, вони, може, краще за нас, там, краще мислять, вони більш мають освіту кращу, там, більш вміють, але вони не знають Бога і не хочуть Його знати. І що буде Бог з ним робити? Да? Вони діти гріха. І вони приречені на пекло, розумієте? Ну, це так. А наша недосконалість, да, чи досконала недосконалість, от, Бог може з нами працювати, Він може говорити нам. Ось я щось скажу, зараз буде брат Віктор буде говорити вам слово, і ви читаєте слово, да? Дух Святий торкається у вас, коли ви грішите. Ось, і Бог може працювати. Ось що таке тамім. Головне, щоб у нас був зв'язок з Богом, щоб Він міг до нас достучатися, щоб Він міг говорити нам. І так, Єшуа говорив своїм, так, ми ж зараз говоримо ж не тільки про той час, ми про цей час теж повинні сказати також. Ось, що воно ж, як воно торкається, яким боком воно торкається нас, це теж було з першим світом. Дивіться, Єшуа говорив своїм учням, ну, а значить і нам. Це Лука 17, 26, 27 і 30. І як було за днів Ноєвих, то буде так само і за днів Сина Людського. Як було у Ноя, да, так і буде у Сина Людського. Буде і Хамас, і буде і Шахати, ми це знаємо, що так воно і є. Їли, пили, женилися люди, заміж виходили, аж до того дня, коли Ной увійшов до ковчегу, прийшов вже потоп і всіх вигубив. Так буде і того дня, як Син Людський з'явиться. Святий апостол Петро у 2 Петра 3, 10, 12, він казав слідуюче. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рухнуть, і а земля та діла, що на ній погорять. Коли все це поруйнується, коли це все буде, то якими мусите бути в святому житті та в побіжності ви? Він каже, якщо це буде, да, якщо це з землею буде, Боже, да, якого ж рівня святість вона повинна бути в нас? Ну, ми знаємо, що це буде суд над грішним світом, але є добра новина. Знаєте, у Бога завжди є добра новина для своїх дітей. Ви знаєте, ну, може, догадуюсь, про що я скажу, да, що ми на суд не приходимо. Ми на суд не приходимо, так скажемо, бо те, що про ці небеса, які прийдуть і так далі, да? Тут говориться, я вірю в це, в християнстві там є різні думки, але я вірю в це, що в цей час церква вона вже буде з Господом. Ось. І це буде, суд Божий буде над грішним світом, і ми працюємо над тим, щоб менше людей попало от в це пекло, да? Ну, що буде творитися на землі. Ну, пекло і на землі, і під землою це буде пекло. І те, що ми на суд не приходимо, це є добра звістка для нас, так? Давайте ми подякуємо за це Господу. Але дивіться, друзі, завжди є одна умова. Не те, що одна, ну, у Бога є умови, да, такого, щоб з нами це не було, є умова. Ось, Бог він сказав, я приготовив вже для вас скинію, я приготовив для вас ковчег, і цей ковчег є для нас хто? Правильна відповідь яка? Єшуа. Це правильно, це якраз той випадок, коли ми кажемо, дійсно, він є наш ковчег, бо ми перебуваємо де? В ньому, так? В ньому ми перебуваємо, а коли ми в ньому, ми завжди маємо прихисток, ми завжди маємо захист. Ось, і дивіться,
Для того, що ми перебуваємо в ньому, є і критерій, от, і умова. От зараз давайте ми прочитаємо, що потрібно, щоб бути в нашому житті, щоб у нас, щоб ми мали це спасіння, щоб ми мали, щоб ми завжди були в тому ковчегу нашому, що є Ішуа. 1 Івана 2, 5, 6. Ви ведете 1 Івана, Іоанна. Ось. Бачите, да? А хто додержує Його Слово, в тому Божа любов справді вдосконалилась. І з того ми пізнаємо, що в ньому пробуваємо. А хто каже, що в ньому пробуває, той повинен поводитись так, як поводився він. А щоб це робити, що ми повинні? Ми повинні знати Слово, да? Повинні знати, що Господь хоче для нас. Це ж Він хоче не того, що Він так хоче. Він добрий Бог. Він не для того, Він ці заповіді нам дав, щоб виконати, і Він такий задоволений, там буде на щотах рахувати. Там. Виконали ми чи ні? Ні, для нас, щоб нам було добре, щоб ми жили, і тут ми жили добре, і на цій землі, і щоб ми були завжди з Господом. Амінь. Хай благословить нас Господь.